наше духовне надбання – це все-таки українське село, українська громада на селі. Жодної нації немає в світі, яка б так була прив'язана ностальгічно до землі, як українська нація. І ви знаєте, я вже приводив приклад і зараз його приведу. Україну годують сьогодні не агрохолдинги. Не агрохолдинги. Україну годують сімейні ферми. Ми його називаємо гучно сімейна ферма. Підсобне господарство колишнє. Особисте селянське господарство, якщо вже говорити законним терміном. 80% молока. Понад 90% овочів, картоплі, фруктів, половина м'яса і яєць – це особисте селянське господарство. Ну воно, на ньому село тримається і село завдяки цьому живе, і цей селянин тут живе, бо, мабуть, є пап, є амбулаторія, чи є школа, є якась, хоч якась для сільської поселенської мережі більш-менш інфраструктура, як ми кажемо. В результаті адмінтериторіальної реформи закривається не просто сільські ради, закриваються ці всі об'єкти, які я сказав. Залишиться після цього селяни жити в цьому селі. Це село через декілька років помре. Колись за старих часів, 40-50 років тому, об'єднували колгосп. Приєднували. Через 2-3 роки те, що приєдналося, школа середня перетворилася в восьмирічну, а потім і заклякла. Коли кинулись повертатися назад, то було вже пізно. Зараз може бути така сама історія. Якщо у нас сусіда північний, не знаю, диким словом його задаємо, переростає Сибір'ю, то ми можемо переростати тільки село. Польща – прекрасний приклад. Нема агрохолдингів. Середнє господарство 10 гектарів. Це майже сімейна ферма. І пів Європи вже Польща, включаючи Україну, завалила своїми овочами, фруктами і так далі, так далі. Доходи в селі в Польщі в 9 разів вищі, ніж тим, хто працює в промисловості. Це комплімент реформам в Польщі. Комплімент. Ми або підемо французьким шляхом укрупнення, але ж ми не Франція. У нас немає на кожне село вертольота, який би доставив, вибачте, бабу Настю за 15 хвилин до медичного закладу, який залишиться один на 6-7 районів. Нас поки що немає, навіть доріг поки що немає. Навіть швидкої допомоги немає. Тому ми за прочитання адміністративно-територіальної реформи на користь села, а не на шкоду. Це не та економія, яка в Україні потрібна.